Ми знаходимося перед будівлею Білоцької селищної ради. Зараз там відбудеться чергова сесія. Одне із питань повістки денної досить несподіване. Білоцькі депутати, як представники місцевої громади, будуть пробувати домовитися з керівництвом Ощадбанку про те, щоб працювало відділення. Протягом останніх півтора року відділення, працюючи в місті Білоці, показувало дуже низьку ефективність роботи. Тому рішення правління банку було прийнято рішення щодо припинення діяльності даного відділення. І 18 квітня 2019 року це відділення припиняє свою діяльність. Для того, щоб банк повернувся до міста до селища Білоці, банку необхідно мати певну кількість клієнтів. На сьогоднішній день ця цифра складає 300 активних клієнтів, які повинні обслуговуватись банки та постійно отримувати або заробітну плату, або пенсійну виплату. Чому-то, якщо у нас є Авальбанк, вірніше, був, банкомат залишився. Приватбанк був у нас, був, банкомат брали. Но в основному всі користуються Аваль, тому що є банкомат. Откройте нам опять Сберкасу, зробіть там же банкомат, и все деньги переведут люди, вернее, карточки в Ощадбанк. И не будет у нас никакой проблемы. Для вас я понимаю, вам тяжело сейчас платить. Два рабочих человека. Лучше пусть начальник вышестоящий получит себе эти деньги. Но нам это невыгодно. Бабушка 92 года не поедет в Кобеляки снимать с карточки деньги. Понимаете? Я с вами согласен, но еще раз, Тамара Ивановна, да. Если у нас будет действительно не 23 клиента, а 300 клиентов, без вопросов, я еще раз говорю, мы поставим и банкомат, информационно-платежный терминал. И сможете вы не только снять деньги, но и все оплатить. Банк вже протягом останніх трьох років має дуже гарні приклади щодо співпраці дистанційно. Тобто є Радіонівка-Богачанський район, є Більськ-Котелевський район, де банк, закриваючи відділення, залишав банкомати, залишав інформаційно-платіжні термінали. І населення таким чином мало можливість отримати банківські послуги, при цьому навіть там без відділення там живої людини. Почти немає. В общем, страшно. Я такий пенсіонер, хай мені ще молодші. А то ж старі є, вони ж не дійдуть на гору даже. І вона ж усе не вичахла, вона на обід, даже в туалет лишній раз не побіжить. І нікому не нужно. Це ж люди йдуть сюди платити комунальні платежі, бо Райфайзен не приймає комунальні платежі. Тобто установа така потрібна. А закриють і... Де платити оце люди? Кобеляка. Ну тут, представляєте, 30 гривень на дорогу. Тобто, в принципі, я не знаю, яке сподівання на вашу владу. Боже, що в нас робиться? Але я думаю, що вам треба сподіватися більше на себе, самоорганізовуватися. Так, да, у нас не буде нічого. Хорошо, хоч пенсію. Будемо агітувати бабусь, що тут не пускає. Хорошо, хоч пенсію заробили. Нас пропали білки. Буде хутір. Хутір буде. Боже, Боже. Отже, все, як в тому кінофільмі про Буратіно. Пацієнт ні живий, ні мертвий. І порятунок самих білечан в руках білечан. Якщо вони зможуть самоорганізуватися і за допомогою влади таки організувати 300 клієнтів в Ощадбанку, то відділення залишиться. Якщо ні, то будуть їздити платити в Кобеляки.